Доброго вечора, підписники каналу і гості. Зараз пройдемося, як завжди, по садку. Глянемо, що відцвіло і що цвіте. Що я пообрізала. Ось перед вами коттедж роуз, англічанка. Дуже-дуже запашна квітка. Зараз так пахне на весь двір. І я її просто... І вона підв'язана, і вон зірвалася з колу, і хотіла я її, я тільки що все прив'язувала, її хотіла, ну забула. Знімаю тепер оце так. Вона вон букетами цвіте, дуже прекрасна, дуже красива, вон, ніжно такого кольору, рожевого, ніжного. Ну, тільки я вам її не показала во всю красу. Вона зірвалася вон з того, і все, і тепер я її вже, ні, ну кол я хотіла ж забити, я ж кажу, я забула за той кол, і вже прийшла вже знімати, вже все, вже вечір, вже пізно, треба походити по саду, глянути, що цвіте. Оце дуже прекрасна теж троянда, долини роз. Це сохе роз. І це Аліна Роуз. Ось така мілка-мілка квіткова з плетистих троянд. Вона міні-плетиста троянда. От. Ось вона закрила мені цей ось куточок. Ось це. Ці цвітуть, ці ось ще не цвітуть. Ось цей куточок вона он вже прикрила. Гарненька така рожева, потім біленька. Там у мене червона ж з цієї сторони росте, плетиста. А тут я то і хотіла таку невеличку, щоб вона була. І от вона така. Це травіата. Теж прекрасна червона квітка, англічанка, остинка. Листя в неї таке блискуче-блискуче. І сама вона вон така прекрасна. Набита, туго набита, така квартирована, дуже гарна. Ну, куща в цьому році, вона дуже підмерзла, видно. Дуже запустилася погано, і кущ невеликий. Перед вами спрейка. Назви не знаю, але спрейка, вон такі одні квіти, листя не видно. Це спрейка така. Це браніша троянди. Ось мій, вон квітне наша донькина розсада, вон яка, бачите, які прекрасні. Ось, у лебідці вона сидить, вон лебідка, і в ній вон ростуть петунії красиві. Це моя, а це моє. Глоріус тут вон. Що ще стоїть, буду знімати. Те, що той, я вже пообрізала дуже багато. Ось, фіолетовий спрей називається він так. Вон він там ще лежить. Уже, це ось. Ось, тарантело називається. Ось, жовта ця. Тут вон цвітуть ромашки. Теж великі-великі, крупноквіткові це ромашка. Дивіться, які квіти великі, великі. Це значить, що прийшло літо. Настало. А скот ще не зовсім. Ну цвіте скот. Який не вітер, який не жара, не суш, ну він завжди, завжди себе показує дуже красиво. Ось такий у мене величезний дуже аскот. Хтось зайшов перше до мене. Я, напевно, може, і не привіталася. Доброго. А ні, привіталася я всім. Добра, миру нам, перемоги, здоров'я саме головне. Його не купиш. Це ось Дабделайт тут. Розпускатися вже почала.
Ця ось уже засохла, буду обрізати, ну, вона зрання цвіла. Вже все їй. Ось, дуже красиво цвіте плум тут. Ось, два кущі тут його. О, дивіться, який він. Який рясний він. Це ось Double Delight, от вона. Ось вона, тут її багато, її два кущі теж. Так вон, вона кругом прямо тут. І з тим вон помішалася, і з ромашками. Вітерець подихає. Надо скоріше. Байландо. Ось така. Невеличкі квітки, сантиметрів 6, мабуть. Це ось. Вон вона. Шекспір. Це ось ще дві доцвітають уже. Амур де Мален. Ось яка краса тут. Дивіться, яка. Ленди, яка. Щось розбушевалося, не дасть, мабуть, нам зняти сьогодні воно. Гляньте, яке. Вітер такий. Це ось цвіте 4 сезони. Жовта цвіте пероліна. Це все сезон. А це все сезони. Вон, звідси вон. Ось як вона прекрасна. Вон, дивіться, який великий. Високий-високий цей аскот. Ну, до 2 метрів ото він. І кущ, мабуть, 1.3 метра ширини. І висота ото 2 метри. Де менша, а отам он 2, точно 2. Ось такий. А це 4 сезони. Теж приваблива, гарна квітка. Цим квітам по 5 років вже. Може по 4. У мене ще ось травіата теж є, ще не розпустилася. Тут он Артеміс. Дуже красивий цей у мене куточок. Ось цей фальстаф, оце он він червоний. Це ось. 4 сезона, тут бероліна, тут ось буде голубим цвісти, ось він, дивіться, вже бачите, на пуп'янках, ось, гібіскус, далі ото червона там, ну, куточок, звісно, гарний. Далі там ангірка зі своїми, тут теж вон, тут теж ось оце аскот. Ну, цей аскот зовсім не такий, як той. От він горить швидко, той. А той, він стоїть прямо на самому пеклі, і він не так горить. Ну, цей моложе, звісно, трошки того. Це ще ось цвіте. Це буду все обрізати, заходиться. Я потихеньку підрізаю, вже обрізаю, обрізаю. Це вже буду теж обрізати. Це Мері Енн. Ну, це ось прекрасна, звісно. Чарівна. Білосніжка наша. Аспірін. Білий-білий, як сніг. Який високий, великий він. Кущ сам, ширина, висота, все велике. Сорти всі знаю, всі, я вам говорю сорти. Підбирайте собі, вибирайте. Кому? Ось Big Purple, наприклад, така квітка вон.
чудова квітка, ось така. А ось вона, малютка. Ешлі, теж здоровенні вон квіти, які, дивіться, вон, дивіться, які квіти в неї. Величезні такі, гляньте, вон, гляньте, які завитушки в них. Гляньте, які красиві. Прямо, наче, не перша річка вона, а вже доросла дама. Цьому кущу теж 4 роки, ну, може, вже і 5 почти, навірно, вже і 5 буде оце. Я його восени буде 5 років, коротше. Так, тут ось торнадо. Як дощ не помішає, значить знімемо. Хоч щось. Як помішає. Ну, щось стало туча. Прямо. Ось, дивіться, торнадо який. От, наче, такий невзрачний кустик. Як обріжу, ну зовсім нічого. Думаю, ну все, нічого не буде. Розростається, сразу ділається таким красивим, прекрасним кущем. І цвіте дуже-дуже довго. Так що придивіться до цієї теж троянди. Це он. Оранж бебі. Ось вона, спрейка така прекрасна. Ця теж із спреєвих, оце ж от. Торнадо, вона ж теж спреєва цвітіння в неї, букетне. Цвітіння букетне, от таке. Бачите, які букети. Ось керіо вже. Вже теж поламалася. Гілка відломилася. Одна залишилася тут. Ну. Ось розпускатися буде ось ця тілесна. Вон, дивіться, яка вона буде. Теж спрейка, і вон буде така. Рожевого кольору і тілесного кольору. Так, тут світ не цвіте. Вон розквітає який. Бачите, це така букетна квітка. На букети їх от, ну, завжди я бачу. І в тому, от, як де в магазинах оцих, взимку зайдеш, а вони оці квіти. Цвіт не збільше отакий у нас, наприклад. Це ось Антіко Аморе. Вон теж, дивіться, яка квітка прекрасна, велика, сантиметрів 10, може 12. Така чудова. Кольору такого тілесного теж, ну, як ось таке, не знаю, як його даже назвати. Воно зразу, він розпускається, він, ось розпуск його. Бачите, ось це полурозпуск, і вон уже квітка готова така. Гарна, гарно набита, красива, гарна квітка. Ці теж положила вон, все, це я знімати не буду. Уже те, що не гоже. Цю квітку мені так ніхто й не вгадав. Квітка дуже красива, дуже ароматна, дуже красива. Колір такий лососєва. Рожевий. Ну, дуже красива. От вона, ну, дуже мені подобається. От нема такого кольору ні в одної троянди, як оце в неї. От скільки в мене троянд багато, і ні в одної нема такого кольору. Ну, це ось Білосніжка. Теж з незнайомих. Ну, це я так думаю, що це Транквіліті. А хто його знає? Будемо дивитися. Ну, ця вже ось теж відцвітає. Вже п'єрушка, він ще не цвітає, але він вже колір змінив просто свій. Так. Зараз відключаться оцю і зніму вам. Дивіться, яка красива, гляньте. Чикаго піс. Дуже краса така. Квітки, от іменно краса. Глорі Дей – це донька. Галорії Дей. Ось. Так, це троянда розквітла Шатрес де Парм. Ось, це така вона. Я тоді забула, як вона то. А потім я вспомнила, що в мене записана вона є. Я глянула, між якими я сажала цю троянду. Так що це так.
Лоранушка Каброль цвіте прекрасно. Умощуйтеся поудобніше і дивіться, як фільм. Просто чудовий фільм про троянди, які ростуть в моєму саду на Харківщині. І ось нарешті вона вже розпустилася. Golden Smile називається оця квітка. Дуже-дуже красива. Держиться довго вона, розпускається довго і держиться дуже-дуже довго. Оце така квітка. Аромату немає, зато колір. Спочатку вона типа лаймового кольору, потім робиться уже такого жовтого, насиченого жовтого кольору. Оце вона така є. І вона старається не вигорати. От стоїть ото, поки й засохне вже. Це браніша троянда. Так що у нього в садовому бумі можете заказати і таку троянду. Клер Маршал, ось він. Ось він. Ось уже лілії будуть, які він. Вже попідростали, добре попідростали. Вони за цей дощик, що нам дав Бог, його послав. Це ось Женев'єва Орсі. Що стоїть в своїй красі. Це прекрасно, довго цвіте вона теж. Вау! Ось вже буде розкриватися вже лілія. Сонечко. Сонечко у нас. Трошки притих. Може кудись піде. Може той це буде. Розпускається ось. Буде. Що ж її називають? Я її вічно ж забуваю. Черебльосум. О, це черебльосум, а це ось піано розкривається. Ось вона. Вау, як красиво розкривається теж. Бачите, яке? Оце піано, а тут черебльосум. Вони мені похожі друг на друга. Ну, говорять, що вони похожі є. Просто та англічанка, а це, по-моєму, кордесовська. Бачите, які квіточки оці ось, дивіться з цієї сторони, гляньте. Ну от причудові, от дуже чудові. Ну що за троянда, ну не можу я її приділити. Я не знаю, чи вона з пересорта прийшла оце до мене, не знаю. Так, ось госпел, знову вітер піднімається. Опа. Це Емельян Гіо. Скоро побачимо, вон юка буде, він вже починає. Це ось Акрополіс, вон він. Теж кущ великий його тут. Не хочеться мені перелазити, що ж тут ж теж юка росте. Дивіться, який. Ну, він такий, ну. У восени він дуже красивий. А ну з цієї сторони. Зайду ось вам, зніму, гляньте, оце тут чудо, зніму. Зараз уже потрачу время ще. О, дивіться, який аспірин тут. Це просто, його, як хто заводить собі, значить низ потрібно потім тонкі все вирізати і пускати. От великі як почнуть уже, вони ж зразу він як паук просто. А потім от я позалишала. Ну тут я просто в цьому році я не прив'язувала його. А так він стоїть уже. Якщо я ще трошки підв'язав був, то зробив би то. Ну ніколи мені було ще із загородами з цим. Хай уже так. Він тут поки не мішає. Вже як стане мішати, я тут тоді ж обріжу. І тут, бачите, якими він китицями величезними цвіте.
великими-великими, які прямо клайстери цілі, дивіться ось його. Ось оце китиця одна. Ото обрізав спіднизу і все, обрізка, оце ось підрізав, спідрізав всю китицю, вирізав і все, легко і гарно. Тут ось оця ось бідолаха, не знаю, як її заводжиш, цю трояндочку. Я то знаю, ну там дві назви якісь, надо просто шукати її. Ось вона така англічаночка, теж повалилася так. Ну ж вітер, вітер же ж його все шатає, крути, верте. Ось, а ось дивіться, ось ця краса теж. Ну теж, ну красивішої, от окраса красивішого, чим у цієї троянди, от немає. Принц де юбілей принца Монако. А це він, вона. Дивіться, яка. А ну здаля отак трошки, воно буде краще, навірно. Дивіться, вона велика-велика тут. Тут велика, з двох билочок пішла. Тоже обрізала ж повністю ж під землю. То, що пустило, то й його. Дивіться, стільки її тут, дивіться. Бачите, яка тут дивовижна краса. Хоча сьогодні дуже жарко в нас було, прямо спекотно так. Вона ні, вона стоїть собі. О, дивіться, стоїть ще краще. Саме кращі квіти покажу, які зараз добре держаться у саду. Все, що вже я те обрізала, те об то, я вже показувати того не буду. А от покажу оце саме краще і все. Ну цю троянду нельзя не любити. Хто не має в своєму саду, купіть, заведіть, посадіть. Троянда – юбілей принца Монако. Ще цвіте ось принцеса Марі Хосе. Така вона. Гарден шпас. Вже дощик набризкує. Білий ведмідь, теж прекрасний такий, білий-білий, гарний такий. Це із миру роз, ця квітка. Джумілія тут вон починається, ось вона яка прекраснюща. Дивіться, яка, гляньте. Це теж зрізочні сорта. Це в теплицях їх вирощують. Ой. Дивіться, які вони. Вон та і ця ось. Просто, просто чудові. А ну там. Ага, вон іще. Ну, їх багато, звісно, їх дуже багато. Вони ж цвітуть дуже рясно. Ну, прекрасно. Тут обрізано багато вже. Дуже багато обрізала. Це ось. Біг пюрпл. Підв'язано багато, дуже ще в'язала вон сьогодні. Це доктор Масад. Теж заведіть собі цю квітку. Ой, боже, б'ється ще. Там пеньок же ж, а я на нього прямо. Не видно ж. О, дивіться, який цей. Який прекрасний колір тут у ній. Гляньте. Такий дощик зривається, зривається. Може тут у мене і не буде, ну а може і буде воно. Якось далі. Чарівність сама. Теж горить. Ну що ж, воно ж, звісно, воно ж дуже, дуже ж пече, що ж. Ось вона.
Жасміна. Тамара, я там бачила, велика така жасміна. Ну, мої теж, мої ж тільки 3 роки. Ну, вона теж велика була, якби багато ж ялок я дуже вирізала з неї. Що ж вони ж не годилися, я вирізала просто і все. А було багато дуже ялок. Я туди ж вон стягнула, ну, ні до чого там було стягнути просто, щоб та ж туди притягнута. А та там, ото, ну, так вона. Оце така вона виглядає. Пахне яблуком. Так, підходиш, і так воно чудесно, чудесно пахне. Далі вон Маргарет іде. Побрізала я, навіть позв'язувала тут уже їх, щоб вони... Ось вона, кісточка яка красивенна. Це все молодьож. Уже в третьому, четвертому там, як буде їм 4 роки, 5, ну, це буде зовсім... Це будуть зовсім інші квіти. А зараз оце ось Маргарет так виглядає зараз. Ось вона, кісточка її. І вон вона, кісточка Маргарет. Далі ось. Щас я тут ще перещеплюся і тут через той. Тут же ж усе. Те чіпляється, тебе чіпляє. Ось вона. Так. П'єр теж він позакривався весь, бо я ж його попідв'язувала сьогодні ще. Сюди он різки. Гарні квіти, великі такі, крупні такі великі квіти. Прекрасні. Постягувала, позв'язувала ще, бо він же ж розлігся, що ж, а другим... Така прямо краса. Це вже, от вже як цвітають, ну все рівно є ще що, чим полюбуватися, помилуватися. Ось зацвітать буде Олександра Авкен. Тут теж зв'язала її, бо вона ж ця закрила ж її зовсім. Глянула, вона там прямо під нею, ну, ця посунулася сюди. Ой, так, далі йдемо. Є в мене одна, хто дуже полюбляє Примадонну. Ось, для вас, Примадонна. Так, зараз я розвернуся. Це не так швидко. З цієї сторони вона ось прекрасна така. О, обрізала, нові будуть там нацвітати. Фредеріка Містраля вже пообрізала. Теж обрізала вон ельфа. Так що... Обрізаю, не сижу, те підв'язую, де б глянула не той, беру, підв'язую, те, ось вона, ось красуня Пампанела. Подобається вона мені. Такими мілкими квітами, ну вона восени, вона, зараз вона світліша, а восени вона буде темна. От квіти будуть зовсім темні. Зв'язана, звісно, вона хорошо, бо вона на всю ту, вон, дивіться, які квіти, бачите, бачите, краса, краса мого саду. Будь хоч раз оцініть красу мого саду, будь ласка. Ну, дійсно, тут є що дивитися. Один поставить клас. А ті ж так про той, ну, хто понімаючий, понятно, що ставлять і класи, і коментують, ну, як положено. А другий так, зайшов транзитом і вийшов. А вроді йому не сподобалося. Дівчата, тут вложено, і хлопці, тут вложено стільки труда.
мого. Мало того, що донькіного стільки. Це все куплено за донькіні кошти. Весь цей сад. Ангела тут. А труда скільки. А ось вона. Ой, яка красуня вже. Дивіться, Ешлі тут теж. Які завитушки в неї. Вон гривки такі. Ось полурозпуск. Ось розпуск. Це першорічки. З них той. Ну все рівно вони. Перша річка. І вона сразу показує собі, от яка вона повинна бути. Вона така й повинна бути. Рожевого кольору. Такого гарного рожевого. Темно. Є ж світлі. А це такого хорошого, темно-рожевого кольору вона. Ну, ось ще гальдельза, звісно, цвіте. Кіманошо цвіте теж, вон, ще держиться. Я ж сьогодні тут все время працювала, я ж бачила, що воно є. І ось англічанка Kiss Me Kate. Я її так довго хотіла в свій сад. Вона така божественно ароматна. Такий аромат від неї йде. Просто ні від якої троянди такого аромату немає. Старий-старий аромат. Ну і квітка сама вона теж красива вона. Ніжно-ніжно рожева. Це вона перший раз цвіте. В тому році вона нічого не видала. Там це двохрічка тільки. О, ну. Висоту вже вона набрала, пішла вона вже собі рости. Ну, аромат, звісно, тут буде тягнутися на всі шлейфи. Шлейфом прямо на всю округу. Як цю красуню не знімеш? Чандос Б'юті, я теж її так довго хотіла, і тепер вона в мене є. Ну, ось уже до той Easy Does It. Так, ось дуже красива зараз вона. О, гейша. Дивіться, яка вона причудова. Зв'язана вона теж, бо вона рівно не стоїть. Дивіться, які красиві квіти, воланчики. Дивіться, які. Яка легка вона така. Тендітна, легка. Прозора наче. Вон. Ну, дуже красива, дуже. Оце вона зараз показала свою вже красу. Друга річка теж. Ось вона. Ось вона. Ой. Ой, які. Кендлайти. Ця. Вічно підлізе десь під тоя. Що зна куди? Попідлазе. Ось вона. Це кендлайт. Ну, буде тут наверху, тоді хоч видніше буде. Ну, це ось. Саммерсонг. Ось. Ось його краса. Теж двохрічка. Теж дуже спрос з нього ще невеликий. Ну, все рівно. Він показує. Ось він і ось. Багато його кругом розлізся він. Вон який. Причудовий. А ось з ним поряд. Дивіться, краса яка. Ептайт. Я теж його давно виписувала. Прийшов, отож пересортом у мене тоді. І так я і не то. І от нарешті в мене є ептайт. Настоящий ептайт. Красивий. З такими сидіючими квітами. Такого сливочно сидіючі квіти. Як його не покажеш, як він такий прекрасний. Альберіг.
Малюточка моя. Йому ще, ну, наверное, 3 роки. Оце не то, що там, якщо береш 2-річний саженець і вже 3 роки він у тебе росте, це виходить вже 5-річка. А це прийшло 3-місячним саджанцем. То він істинно 3-річечка, малюточка. Ну, дивіться, з усіх сторін який він, гляньте. Ну, гляньте, от який кущ. Приземистий, такий розкидистий він сильно. Ну, я й читала, що він дуже розкидається, але він уже у мене розкинувся далеко. Прекрасний. Ще й аромат у ньому такий, ну, слабенький є. Бо я там нюхала, там вище він, то я той нюхала. Це я не понюхаю. Ну, ось, Анрі Дельбар. Ну, ще не згорів. Хоча сьогодні дуже була спека велика. І ось майже весь теж зацвів. Ось, ну, нікуди ж не одійти, ні. Бременські музиканти зацвіли. Вон, дивіться. Уже є і оцвіли там. Вон. Навіть. Не тільки зацвіли. Сюди я не проходила сьогодні зовсім. Я працювала там. Ото. У мене воно, дивіться, стільки його тут. Оце кущ який величезний. 2-річка. Все 2-річки тут. Оце всі, оці троянди, оце на цій стороні, що це всі 2-річки. Бачите, теж. Ну, красиві. Що там балакаті? Великі, красиві. Ось, а ось величезна, який адмірал. Гляньте, он який. Ну як? А он плезантрі теж на кінцях цвіте. Ось ватерлоу, он він. Мілкоквітковий який. Френсіс Блейс тут. Ну ця вже облітати починає. Ця ось, як завжди, стоїть красива дуже. Ролик, як завжди, получиться довгим, бо ще багато ходить нам. Взимку будете дивитися. Я поставляю ці ті. І, думаю, буду потім показувати. Етруска. Теж довго цвіте. Це одна от квітка з неї витягла. Ось які квіти. Оранжево-рожеві, персикові якісь такі вони. Цвітуть довго, ну пахнуть. Ні, так. Слабе щось. Ось оця ось шантіньї розпустилася. Дивіться, яка вона. Ну, зараз будемо разом дивитися, бо я її не бачила. Теж. О, дивіться, бачите, до мене де шантіньї. Це троянда така. Жовтого кольору. Така вона. Прекрасна. Друга річечка із миру роз. Ось оцій, навірно, 3 роки. Да, оцій 3 роки. Ось оце. Брауні. Теж брауні почала сипатися. Значить, жарко їй дуже теж. Це ось. В цьому році вона зовсім погана у мене. Ну, це ось вона. Ось вона. Стоїть. Ну, вона сама не паде, поки її не обріжеш сахару цю. Ну, ось уже. Та скоро і до неї ж доберуся. Тут поменш потрібно бризкати буде потім. Що ж, я їх буду задержувати, зачем вони собі. О, так. Це ось. Джеф Артіст. Це артист, от він, ну, який він, ну ось він. В тому році більші були, в цьому році вони такі сантиметрів 8-9. Вон квіточки, ну, прекрасні. А ну аромат я зараз вам скажу. Ну, є, да, аромат є, непоганий.
Ну, ось така ця біла сенсація. Вон вона. А тут вон брауні. Теж прекрасна. Гарна. Мені дуже подобається вона. Кущ розложився, звісно, вже тут три кущі таких би стало обикновенних, а він оце один тут у мене. Розложився він повністю вже. Я його в цьому році не зв'язувала. Він такий не дуже, він такий вже віття товсте. Так що я думаю, що він вже не поламається. Ну, хіба що зовсім така вже буря буде, то вже все поламає тут. Так, це ось ладюре. А ось клематис цвіте, голубий. Так, ага, ця ще. Ну, ця вже все потеряла. Вона блиск. Нотр-Дам Дюразер. Ну, так от. Ну, ця от довго держаться квітки все рівно на ній. Якого кольору вони, ну, держаться вони довго. Strawberry Hill. Ось, дивіться, як вона вже розквітла, бо з тієї сторони там не зайдеш. Ось це розквітла Paisley Abbey. Дивіться, валанчики, які в неї, вони чудові такі. Аромат не нюхала. Це англічанка, взагалі, зараз понюхай. Це ніхто не вкусить мене тут, ано. Ні, нема аромату такого, як такового. Ну, може, є, може, це що вечір уже, що він є, та, ну, не знаю. Ну, як такового аромату сильного я не відчуваю. Бачите, які китицями, якими цвіте, великими такими. І ось цвіте уже прекрасно Поль Бакюс. Он, дивіться, який він. Теж квітка причудова. Милуємося літом. Літом. Ароматом цим. Вдихаємо аромат. Разом зо мною я вам передаю його, якби можна було передати. Красу я передаю. Аромат. Люди там композиції показують, як роблять там тут. О, ні, я сажала не той. Оце дві червоних разом посадила. Не знаю, як случайно. Ну, там рожеві сажала. Це ось бельведер. Ось, оце бельведер із долини роз. А той у мене ото, то з мира роз. І мені наче воно все в мене он, скомпоновано. Оце дві тут червоні, да, вон буде та ще розцвітати червона, здоровенна, вон стоїть. Соул. А це дві червоних. Ну, тут тільки ті я не знайшла міста, звісно, ну. Тут теж дві червоних от стоїть. Ось вони. Ось аскот. А ось уже починає розпускатися. Ой, версігня. Так і спасла я її. І буде вона. Є. Ну, цю не пойму я ще троянду. Ще не показала вона себе. Міс Діор називається. В кого є? Ну, напишіть, яка вона повинна бути. Буде вона гарнішою чи ні? Це Олівія. Роуз. Це ось ця ж прекрасна кронгерцогиня Луїза. Ось вона яка. Теж прекрасна. Червона-червона. Ось яка. Теж рясна-рясна. Hope of humanity.
подобається вона. Це взагалі з питомника з Церконівського. Теж гарні, і по сорту поприходили всі. Це ось Грейс. Должна бути. В тому году вона була похожа на Грейс. В цьому году вона зовсім не така. В тому году вона була точно натуральна Грейс, так. В цьому році ні, зовсім не така. Ось моя красуня тут. Теж, о, яка вона статна, гарна. Рясна. Це ось Modern Eight. Так, щоб потім. Бо не фокусує, що й даже. Ось це вона така. І ось вона ламбада. Гляньте. Одна квіточка ламбади. І ось цвіте, ось, хочеш не поламати цю ще, дивіться, цвіте як, гляньте, алоха, гляньте, вже, да, вже вона те поцвітала, а тут оце цвіте вона, так прекрасно. Велика. Виросла троянда ця, велика вже. Теж треба щось сюди ставити, я туди знайшла, сюди знайдусь буде. Зараз вона, ну це вже доцвітає парад, вже все йому. Тут ще доберуся до цієї сторони колись. Сьогодні город ми пололи зрання, а потім вже жарко вже дуже. А потім я вже вийшла, вже оце. До цієї пори я це була ще 3 години, це до цієї пори я тут була. На тому обрізала, підв'язувала, я ж кажу, підійдеш, глянеш, ту ж треба підв'язати, ту підв'язати, бо воно що то вітер. І вчора в нас був розтой, розхитує, розета. Ось, дивіться, Йорш Континент Шип. Ось яка вона прекрасна. Кольору такого. О, я зараз понюхаю. Ну, так, пахне, так. Да. Трояндочкою трошки пахне, ну, не так, як ота пахне, що я вам казала, кісмікейт. Боже, як вона пахне. Так це ж вона ще малесенька. А як вона виросте, як вона розпахнеться прекрасно. Вже гарний кущ, це дух річка. З миру роз. Бачите? Ну, все одно сонце якось, наче от засвічує воно. Ну ж нема ж сонця вже зовсім. Яке там сонце, там уже глупий вечір. Скоро ніч прийде. А воно ось. Ось вона. Джеймс Л. Остін. Кращі квіти я вам зібрала і показую це в цьому ролику. Кращі, які цвітуть зараз у мене в саду. Теж прекрасна Остін. Ел Остін. Ось яка вона. Дуже квітка теж чудова, велика. Сантиметрів 10. Така вона набита, така туга. Гарна. І кущ такий вона зробила собі акуратний. Прямо якась принцеса ніби. Ну ця оце так, я тільки можу зняти, я вже, вона вже, уже вона не фотогенічна. Ну ще є вон, і ну ще розпустяться, звісно. Це Хані Діжон, теж обрізаться, і вона скоро зайде на друге цвітіння. Ось Мері. Мері, хто любить. Ось вона. Мері Е. Чи та? Ну да. Мері Роуз. Мерюшка. Красунчася. Ось Септе Айл. Ну горить він дуже. Дуже горить. Ну, вони ще ж молоді зовсім. Що ж вони? А тут сонце дуже пече сильне їм.
це фарфорова квітка, така дуже красива фарфорова квітка. А ось, дивіться, націло стільки. Пет Остен, дивіться його. Хто націло його стільки? Те, що помирав у мене. Бо якби не прийшла, вони померли. І все їм би було. А це Волертон оф Холд. Ось. Це Пет Остен. Красива. Оранжева. Така красива теж. Бистро-бистро вона, звісно, облітає, опадає. Яку ж квітку. Ну, це саме красивша ось оце. Оце ось така ось квітка красива. Ну, як не одне попаде, так друге щось туди попаде. Ну, так оце. Ось можна таке зняти. Ну, ця ось теж ось яка. Не знаю ж я, яка вона. Що це за? Той ось буде рясно-рясно зацвіте вона. Рясно і прекрасно. І ось теж рясно цвіте. Зараз. Угу. Так. О. Це Крістіан Щалзес. Теж мені в тому році вона подобалася. Ось. Джудзеп Скур. Цвітіння дуже-дуже рясне. Хіткліф теж вон цвіте дуже рясно. Це ж двохрічка. Це ж паростка. Той. Розплідник паросток. Оце з нього ця вона. Ой, коли сюди доберусь, може коли похолодає, треба ще цю вже обрізати. От. Красуню, хай заходиш тоді на друге цвітіння. А то ж вона. О, так там він постав. Трошки, да? Угу. Угу. Ось, дивіться, прекраса. Теж саду. Джеймс Остін. Дивіться. Прекраса любого саду. Бистро, звісно, цвіте він, ну. Ну, він дуже-дуже прекрасний. А ця ось прекраса, ну, я із цієї сторони. Дивіться, яка. Міс Фігаро. Ну, от ніде я не бачила от таких квітів. Ну, мало де в кого. Ну, є там кращі є сорта. Я бачу, я це, ну, вже я... Собі вже я не буду, а ви занотовуєте, де бачите, якийсь я кращий сорт. Ну, ці сорта дуже красиві. На другорічку, оце теж вона дуже прекрасна, як для другорічок. Це ось тяж вон. Як вона там, Анжела. Міла Анжела Мілато. Вон ще цвіте. Теж прекрасна. І ця дуже прекрасна. Ось, ну, чим вона погана? Дивіться, яка. Ніжно-ніжно-рожева. От такі, як морозивка такі ось вони. Багато теж така рясна на цвітіння. Так, далі тут теж вон. Ось це. Дивіться. Дивіться. Ох. Бельведер. Це з миру роз Бельведер. Бачите, вони. Кожний трояндар робить по-своєму квіти. Все рідно. От у кого виходить, от в кожного трояндара вони різні, виходить, квіти. Все рідно. От я ж уже маю із тих от питомників. Ну, дивіться, яка, гляньте, фарфорова ця чаша. Септер Айл називається вона. Ця прекраса, дивіться. Прекраса любого саду. Це двохрічка, а в 4-5 років це буде королевна.
просто в саду. А ось воно. А оце, дивіться, що. За сьогодні воно стільки його тут нацвіло. Он, дивіться. Шато Дева Маркус. Дивіться, кущ який великий, це стягнутий. Якщо б не стягнуті кущі були, я б тут не пройшла просто. Це того, що вони дуже, я постягувала їх. І я можу ходити. Та й щоб провітрювалися вони трошки ж. А так же ж вони зовсім, тут же ж ні вітра не буде, нічого не буде. Це шато Дева Маркус такий. Аромат є в нього? Зараз я вам скажу. Ні, так, такий, як табак. Мужська. Більше, ну він же є, мав Маркус. Більше мужська квітка. Квітка ось. Дивіться. Хититься ось. Дівчата, не ругайте мене за те, що вони довгі виходять у мене ролики. Найдіть час просто продивитися. Тут є на що дивитися і можна його продивитися. Бачите? Цю ще я, де вона там є, там, та десь у середині є щось, ану, щось, ось вона, ану, ага, ось вона, ось це, Алвік Роуз, англічанка теж, ану, пахне, ой, ну да, це старинним этим маслом старим, тим розовим, трояндовим. Ой, як пахне вона. Ага. Дуже прекрасно. Так. Ну ця ось уже цвітає ось. Ой, як її, ой, забула. Евелін. Евелін. Вже теж почти, та почти обрізати треба буде. Це ось Джеймс Велвей. Це він тут такий. Ось він. Ось він який. Представте, що ви пройшлися по, як його називають, ото, ну як у тих, по парку пройшлися, по Трояндовому парку. От представте ви, що ви пройшлися по Трояндовому парку. І побачили зразу стільки троянд, які прекрасно цвітуть. І ростуть. А, ось, ось іще вона. Ага. Наш. Я ж їх постягувала, тому що ну, їх же ж нельзя розв'язати тут. А, ось вона, ось вона, ось. Алвік Роуз, ось яка. Теж тут. Ну, стягнула, ну а що вона, величезна вона. Не знаю, що їй робити. Це Федра. Федра вже тут, ні, ну тут ось, ось ще тільки розпускається. Та цвітає, ці ще він буде цвісти і цвісти, а ту обрізати треба. От обрізка в неї складна. Ви бачите, що он бачите як? Вони йдуть, о, наш, ось, ось він, ось оце ж треба, ось, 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 оце треба вирізати. І отут аж внизу, он, отам, ото внизу, аж залишати ту. Тут, ну, вона зато буде не така висока, може, на другій. Та вона все одно йде висока дуже. Вона й на другому йде висока. Ну, це що цвіте ще до сих пір із імпресіоніста. Оце що цвіте, те й покажу. Те вже не цвіте, вже треба обрізати все. Так цвіте Навалис. Кущик в тому році такий маніпуренький був, просто якийсь дохлик.
А в цьому році, ох. Вася, ти прийшов до мене? Васюнь. Угу. А це Spirit of Freedom. Все рівно вона показала, що вона прекрасною може бути. І дожді, і ті пережила вона. Ну, коротше, все вона пережила. Що було? І вітри, і дожді, і жару страшенну. Ось, дивіться. Теракота яка. А ось вона, гляньте. Гляньте, який єдиний той. Он подарив узяв. Той час оцю вирву, ось вже висохла, вон суха вона. Бачите, зразу вона висихає просто. Ну, гляньте, от. І візьми, подари отакий букет. Хоч мамі там, хоч кому-то, ну. Гляньте. Несказанна краса. Поль Бакюс дуже красивий з цієї сторони. Теж він такий дивиться. Ніжний-ніжний такий. Добре, він так розпустився гарно. Внизу. Тут йому трошки тіньочок унизу. І від цієї троянди, і від своєї. Ось. Ой, прийшли сюди. Транквіліті вже он майже. Ну, ось це що залишилося з нього. Ось. А це ось починає ось цвісти. Ля калісон. Ось така вона квітка. Бачите? Вона ще не показувала себе. А ось вона починає показувати себе. Англієчка теж. Прекрасна, ану. Аромат та майже немає. Ну, оце така вона. Тут, і тут її дивиться багато, бо вона дуже-дуже велика. Куш дуже-дуже широкий у ній. І не зв'язаний при тому, по-моєму. Ні? Ні, зв'язаний. Та, якби не зв'язаний, я б тут не прийшла. І ось ця теракота з цієї сторони, дивіться, як воно прекрасниця. О, дивіться, вона ж там. Ось ця Поль Бакюс. Ну, як не це? От не сочетається. Сочетається воно. І тут воно буде така ж самого кольору, ось як і Поль Бакюс. А ця їх відтіняє вон. Я думаю, що в мене теж є смак. Ну, це для... Ля Калісон. Величезна-величезна. Сидить на глині, в глині прямо. І хоч би що. Так, ось розпускається вже. Ну тут вон та розпустилася. Це Бельдесагоза. Ось вони. І ось починають тут розпускатися вже. Вон які. Ага, ось прийшла квітка. Ось яка вона красива. Ну от, як, що це за квітка, от тепер мені, тепер я не знаю, от, що це за квітка. Чи пересаджена звідси десь вона? Не знаю прямо. Чи нова, чи стара? Раміна, ось вона така. Це полурозпуск, розпуск, вона уже майже відійшла вона. Ну, красивого кольору такого. Звідси ось ця червона. Вон ще буде розцвітати колись. Вон, і дуже багато на ній буде квітів, глянь. На ній так мало квітів були ті 2 роки. А в цьому році буде багато. Мартін Гіо. Ви пам'ятаєте, ми по одній квітці їх считали в тому році. Ну, ось уже тускніє, звісно, він.
Цей аспірін? Ну, прекрасен, все рідно. Так не дождусь, коли ця ромашка розцвіте, щоб з ним поцвісти. Це ось Вестерленд. Васюнь, пошли. Васюнь, сидіть. Ось Плізантрі. Он бременські музиканти звідси ось аж видні вони туди. Ось уже так пройду. Ой. Ось вона. Букаву. З кожним днем воно все більше, більше. Те розцвітає, те вже відцвітає. Ну. Це закон природи. А ця ще стоїть, от дивіться, ось вона. Її ніхто не обривав, ніхто не той, ото вона як є, так і є. Ось. Ані Дюпрей, не зря її посадила ось сюди на коронне місце, прямо на спеку на цю. І вона он собі витримує її. Тут, там по обрізання, от дивіться, стільки нарізаного всього. Тож поодносила, а теж іще він лежить. Уже не той, думаю, треба ж мені йти знімати. Що ж мені? Так. І ось, бачу, покровки. З кожним днем вони більше, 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 більше розпускаються. І ось буде таке, що все воно буде покрито ними. Або ж згорять, або ж то. Розпустяться вон зовсім, дивіться, як воно. Дивіться, лежать прямо на тому. Ось тут цвітеться нахеглют. І ось моя. Ось, одрізала, ще попробую посадити. Пхнула там, знаю, що буде. Це ось атомік. Прекрасний цвіте. Браніша троянда з садового бума. Кому потрібно, будь ласка, це там вони є. Троянда не проблемна, безпроблемна. І цвіте, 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 аж поки не обріжеш, сама вона не опадає. Це ось апрікола. Вона мені нічого ще не це. Ось стягнула, бо теж почала тіше, воно ж вітер тут. Кнокса стягнула. Кронос, ось він тобі, тут цвіте. Кронос з зеленцем він так і єсть. Он буде розпускатися ось Ханзештат Росток. Скоро. Ось ще Кнокс. Ні туди, ні туди не пройдеш, боже. Там чорнобривців насадила мати, що не пройдеш ніде. Шакеборг, от він прекрасний теж. Ось така красива квітка теж, мені подобається. Вона теж довго держиться. І он ще Августа Луїза. Кої-які. Те, що не згоріло, те і цвіте. Брати Грім. Ну, брати Грім, як завжди вони дуже рясні. Як їх не обріж, хоч на дві гілки остав, а вони все рівно розкинуться вон на 4 метри. І цю ось бідну вже забивають. Вон розпускається. Ті піпрейші. Ну, а цю ж треба тепер же ось. В'язала. Треба ж було отсюди прибрати. Ну що ж це зовсім вон за ту. Повалило, поламило, прям повалило. Це ще ось цвіте. Вон вони. Кафедральний цей собор.
Вінчестер кафедрал. Ось вона цвіте. Там дешенансо, теж вона зв'язала, бо теж ж. Ну що ж воно ж усе? Тут усе зв'язано, просто все. Вон велбінг цвіте. Тут ось той сад уже не піду. Тут это, Мона Ліза. Тут ось почав розпускатися Фенікс. Теж уже. І зразу горить воно. Ну що це? Що це за літо таке, що воно не встиг розпуститися, зразу горить. Та раніше ті рози стояли було. Поки дід сам не пообрізає її. Ну, а зараз раз і вже і все. Ну, ось Ніна Вейбл. Вже люди на відпочинку, а я працюю. Теж я не буду відключатися. Ось теж Фенікс. Тут крупніший він якось. Тут у затінку він даже он під тим. Під бузком, то він тут, ось краса. А, Кетіс Роуз, красунечка, яка китиця ото в неї. І там ще вон, там ті ж позрізала я, зато тим буде гарно. Там вон, одна на одній вони там, квіточки ці. Ось. Так. Ось мої чорнобривці вже цвітуть, от дивіться, яка краса української землі, чорнобривці. І ось вона, і ось кордес Бордо своїми дуже класнющими квітами червоного кольору. Дуже класні, дуже прекрасні. Твоя роза це. Ні, це долина роз. Я в долині. Це прошлорічна посадка з долини роз. Ось вона. Country girl. Це вона така. Ось вона ще є тут така. І ця кольору вона. Бачите? Ну тут уже то й обрізати прийдеться все. Ну що, дівчатка і хлопчики, спасибі, хто був зі мною в такій далекій, великій подорожі. Подорожі, в трояндовій подорожі. Ми поспілкувалися з трояндами з вами. Я думаю, вам сподобалося. Коментуйте мені, сподобалось чи не сподобалося. Ставте лайки, щоб наш канал процвітав. Бо троянди заслуговують на це. Так, як і хазяєва їхні, які вирощують їх. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна, і все буде добре у нас.